повідомляли, що сьогодні мають відбутися збори? Ми їх предупреждали завчасно. І вчора я дав інтерв'ю по телевізору «Альфа», щоб збори трудового колективу. І різко сьогодні утром повісили об'явлення при вході, що збори трудового колективу... Це про шкільгоди, вибачаюсь. Там... Ну, навіть про шкільгоди, вони знають, що будуть тоді, коли буде по всім службам пройде подають собрання. Директор цих собрання запретив проводити по всім службам. Він провів тільки єдинственні розборки в газовій службі. Туди. Я даю, що я маю бути з моєї сторони підтримка, а також інших депутатів, які не погоджуються з цією політикою міського голови. І грубо ставити питання. Грубо. Або завтра хай приймає рішення. Завтра на сесії міської ради не випускати і блокувати сесійний зал міської ради, допоки він не підпише завтра розпорядження про звільнення Киричука з займаної посади. Начальник служби безпеки і он. И начал разборки в газовой службе. Докатился до того, что сказал мне, я тебе набью морду. Я до 17:00 Александр Алексеевич, а после 17 просто Саша. Потом будет скажем. Значит, вы добре знаєте, що 31 грудня та конференція, яка була, коли не пустили ні адрес, ні пресу. Це ми підводили підсумки виконання умов колективного договору за перше півріччя 2013 року. Минув 2014 рік, ніхто зборів, ніхто перед вами не звітує. Чому сьогодні не виплачується заробітна плата, куди йдуть кошти і таке інше. Ви знаєте, що проблеми наші почалися з липня 2013 року, коли з вас знімалися доплати безпосередньо за ту роботу, яку ви виконуєте. На сьогоднішній день збільшились обсяги робіт і електрикам, і газовикам, і іншим працівникам. Всі доплати, які передбачені колдоговором, були зняті. Але на той час, пам'ятаєте, коли ми чітко ставили Миколі Ярославовичу питання, хто уклав договір з фінансовим директором Козачик Тетяною Віталіївною? Він вам що сказав? Я не укладав. Довожу до вашого відома. Так як в нас на підприємстві помер заступник директора Котович Сергій Адамович, хай земля буде пухом, бо такого керівника, на жаль, нас більше на підприємстві немає. Сьогодні це вакантна посада. Значить, міськрада погодила 50% надбавку за виконання його обов'язків начальнику юридичної служби Наумчуку В'ячеславу Адамовичу. Погодила. Що він нас, багатостаночник? Працює по півтори зміни? Можливо, він зараз там сидить і захищає ваші інтереси? Заслухавши і обговоривши інформацію про економічний та моральний стан на підприємстві, бо те, що робиться, ви самі краще знаєте, постановляємо звернутися до міського голови Романюка Миколи Ярославовича з вимогою виконання вимог трудового колективу. Звернутися за допомогою Луцької міської ради з питань вирішення економічних та кадрових проблем підприємства. В разі невиконання наших вимог Романюком Миколою Ярославовичем трудовий колектив залишає за собою право на проведення попереджувальних акцій. Я вам сказав, що це недовно особи зайшли приміщення. Працівники. Депутат Луцької міської ради Наумчук Павло. Наумчук Віталійович, патрульна служба. Ну, ж добре. А собака де? Ми тут працюємо, ми тут живемо. Ми тут працюємо. Напишіть, що... Працівники можуть пояснити, що керівництво комунального підприємства втекло з ганьбою там на приміщення, і чим поставило працівників небезпечні умови проведення цих зборів, тому що це приміщення не обладнане для проведення зборів, а це загальні збори комунального підприємства. Тут є спеціальні актовий зал. Тому я до вас звертаюся усно, як депутат Луцької міської ради. Прошу при засобах масової інформації, працівниках зафіксувати, я прошу, потім хочу проконтролювати це, щоб ви склали акт правопорушення зі сторони директора комунального підприємства, який не організував проведення належним чином зборів. Звичайно. Зараз я повідомляю як працівника правоохоронних органів. Ви отримали моє усне звернення.